Врятувати класи та бібліотеку. Будівля школи номер 6 у Шості, що на Сумщині, потрапила під приціл ворожих снарядів ще влітку. Вчасно відремонтувати заклад не встигли, тож тепер через тріщини в покрівлі навчальні кабінети та бібліотеку заливає водою. Внаслідок ракетного обстрілу нашого міста Шостки 5 липня 2022 року у нашому навчальному закладі Шосткинській загальноосвітній школі номер 6 постраждали вікна. Вилетіло 18 вікон і був пошкоджений дах. Допомогти знайти фінансування на ремонт школи взявся народний депутат України Олександр Качура. Він приїхав до школи, аби на власні очі побачити, в якому стані будівля, наразі оцінити ймовірні збитки, якщо покрівлю не відремонтують та не відновлять шибки. Бачимо, що необхідно проводити відновлювальні роботи, повиносили деякі вікна, пошкоджений дах, для того, щоб дітки могли далі продовжувати тут вчитися в кабінеті хімії, музикальному кабінеті, інші постраждали класи, нам треба провести ці відновлювальні роботи. Тому я тільки повернуся до Києва, одразу продовжу перемовини з Мінрегіоном. Мені попередньо пообіцяли, що буде фінансування, тому будемо вже разом в співпраці дотискати, щоб в місті Шостка школа працювала.